Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Пошти одна година без 5 хвилин. Прийшла я. Сьогодні я була у 2 церквах. Сходила спочатку, ту, що я завжди ходю у вівторок і в п'ятницю. І отож те, що ми ходимо до поліції туди, там ото є бумажка, по якій треба ходити. Зараз я вам покажу. Я вам показувала вже ось. Тепер буде у нас 2-го 4-го. Ну, а тоді 16-го 4-го, 30-го 4-го, 14-го 5-го, 28-го 5-го і підуть на літні канікули. Ну, дивіться, я вам зараз розкажу, я вам все покажу. Я не пам'ятаю конкретно, де що давали. От, але, бачите, 5 минут написано. От, уже тут 40 годності. Це болонезе якесь. Не знаю, що воно таке. Думаю, хороша така лапша. Коротше, дивимося. Це круасани. Це в моїй церкві, я пам'ятаю. І оце я взяла в своїй церкві, сухарики зроблю. А це пиріжки з тим, як вони називаються. І не з рисом, а з картоплею. Не з рисом, вони з картоплею, ці пиріжки. Це такий маргаринчик якийсь дали. От, це такі смаколики. Желатин натуральний. Сік, мабуть, натуральний. Такі смаколики, желейки. Оце 2 йогурти. Калінка. З полуничкою. Калінка така. Далі такий салат хороший. Картопля. Оце дуже хороший хліб. Піма. Він такий ростен. Оце хороша пікарня. Він такий м'який до 20-го, бачите, до 20-го числа він дуже м'який. От. Ну, він трошки солоденький. Отакі сосиски, отака ветчина, редиска, здоровий пучок, такий редисочки. Це 2 пачки чіпсів, це теж пам'ятаю у моїй церкві. Казали, можна по 2 брати. От. Чіпсів по 2, картопля, це от тут біля поліції давали, бо я ту брала, я би я знала, я б витягла, б віддала комусь, але я не витягала нічого. І оце перці, це я в себе набрала, перці такі і отакі перці. А тут такі якісь муночки, ну муночки це такі пончики, пончики якісь. З тим з шоколадом чи з чим вони. І половинка капустинки отакої ось. О, оце те, що мені сьогодні дали. Бачите, багато всього. Але ж оставлю що собі? Оце 2 йогурта. Оце кусочок покуштую на обід. Оце зроблю сухарі. Оцей маргарин оставлю він до 5-го місяця. Це маргаринчик. Такий, ну, він хороший, можна на хліб мазати. Редиску оставлю. І один пончик, одну булочку. Все. Остальне все піде до моєї подруги. А ну хліба собі трошки. Половину їй, половину собі. Він м'якенький. Так може оце маргарином помазати. А, на що мені маргарином мазати? Я ж ось купила собі того сиру. Ось такий вже мазала. Так на що мені той маргарин? Я буду цим мазати. От. Оце такого всього надавали, а завтра я до неї поїду. Це моя тут тарілка, я вже хотіла пообідати, а тоді вже вам знімаю. Тоді думаю, ну ладно вже, вам познімаю, тоді вже пообідаю. Так, що тут у нас таке? Отакі лоточки по 50 центів з 18-го. 3 по 24 3. Тоді що ще? Такі тапочки. Такі м'якенькі по євро 99, але я їх колись брала і по євріку. Так.
оце ті дезодоранти по євро 49, непогані. Пойдемте далі. Подивимося. О, яка коляска хороша. 9,99. А стоїла 24,90. Ну, це б таку коляску купити собі не мішало. От. Не мішало б купити носочки по євріку. От так от. Що тут ще? Подивимося. Полотенця, ну полотенця вони дешевші у тому, у Юски дешевші полотенця. От. Тут якийсь посуд, це тут якісь там бутерброди ділять, це волфи ділять, я люблю волфи. Волфи я люблю. Квіточки. Тюльпани у нас були по 2 євро вчора. От. Тут так... Ай, тут літра. Я купила півлітра за євро 59, а тут літра ціла. Треба буде поїхати купити собі. Це хороші. Шампунь, ото, щоб голова не чесалася. І коляска мені дуже нравиться. Тут всяке таке для літочка. На веранді, чи на балконі, чи у дворі. Таке всяке різне виставляти. О. Що тут ще? Що тут ще? Чемодани. По, хто член клуба? Ну, я член клуба. Дорога ціна. Це фонарики такі, що то на сонячних батарейках роблять. Так, подивилися. Це й не буде пуйло, це не інтересно. Це теж не інтересно. О, давайте ось подивимося той. Ток мені. Ну, тут усе для того. Для святів на пасхальних. Це, бачите, такі цеплятка маленькі, як ото у мене двойко. Так, що тут? Я не люблю ці шоколадки, я їх ніколи не люблю. Култа Катерина. Кава. Крашанки. Дві пачки за 3 євро. Але в мене ще є 4 крашенки. Ну, мені 2 пачки не треба. Там 20 штук. Мені багато. Ні, ну, смотря яке число. Якщо хороше число, так можна і взяти. Як хороше число. Тут все таке на свята на ті. Бачите. Хазяйственне щось таке. Ну, фері дешове. 4,92 бутильки. Але в мене є, мені не треба. Так, що тут? Постіль, може, якась дешева? Нема? Нема такого нічого. Такого нічого нема. Зайка такий нещасний. За 10 євро таке нещасне сидить зайченятко. Ну, тут теж таке, оце, бачите, комплект для балкон чи веранда, чи куди ви хочете його виставити, так виставити. А ну, що тут у нас? Що тут? Це джеми такі смачні, я люблю. І такі мармелади теж люблю. 3 пачки. 4 євро, це значить по євро 30. Треба купити собі такі мармелади. Так, що тут ще? Конфети всякі різні.
Тут всякі різні вітамінки. Ну, коротше, таке. Таке-сяке, всяке різне. Що тут ще у нас? Так от. Коротше, все, подивилися. Зараз раз вам ще покажу оце, та й буду закруглятися. Оце, дивіться, скільки всього набрала. Набрала. Та й хорошо, довольна, що набрала. Правильно, а чо не довольна й будь. Набрала, та й хорошо. Хай буде. Однесу людині. Я думаю, що вона буде задоволена. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі. Всього вам доброго, всього хорошого. А, ось ще забула вам показати. Оце, бачите, у мене щот прийшов. 12 євро 80 центів. Це те, що я ходила на той, на масаж. Аж заплатить 12.04. Але я піду до своєї дяконщі на ту неділю в середу. Понесу її, вона мені заплате. Оце таку штучку вона мені заплате. Ото так. Так що квіточки на місці, все на місці, все хорошо, спокійно, тихо, в хаті тепло, тепло, тепло. Дуже батареї такі тепленькі, тепленькі, як і в зиму. Я от той термометр викинула, що в мене тут був, бо він зламався. Все ніяк не дійду у той, в ТВТ попросити, щоб дали новий термометр. Ну і ладно. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Обіймаю вас, тримаємось, все буде Україна. Пока-пока, мої ріднесенькі хлопці і дівчатка.